Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на наступні деталі сьогоднішніх підсумок робочої групи по підготовці роботи Верховної Ради дев'ятого скликання. Перше, ключові питання, які сьогодні обговорювалися, це питання керівництва Верховної Ради і комітетів. Я хочу наголосити, що Європейська Солідарність, як опозиційна політична сила, запропонувала свою кандидатуру на віце-спікера від опозиції, і ми вирішили фракції делегувати на цю посаду лідера кримсько-татарського народу, героя України, в'язня політтаборів радянських часів Мустафи Джемілєва. І ми очікуємо позиції наших колег відносно нашої пропозиції. Взагалі вважаємо, що це було б символічно, якби син кримсько-татарського народу був присутній і представлений в президії Верховної Ради України. Це був би потужний сигнал так само підтримки позиції щодо українського Криму. Насправді, ми так само дуже уважно послухали слова керівництва партії «Слуги народу», які на початку сказали, що от саме посаду віце-спікера, а також кількох комітетів, це свободи слова і прав людини, вони готові передати опозиції. І що ми сьогодні побачили? Наступні цифри, які говорять самі за себе, хто ж в Верховній Раді України 9-го скликання є опозицією. «Слуга народу», згідно цих розподілів, отримала близько 70 посад, «Опозиційна платформа за життя» – 15 посад, «Батьківщина» – 14 посад, «Голос» на 20 депутатів – 13 посад, «Позафракційна», які не знаєте, називають себе чомусь опозицією, 10 посад, і Європейська Солідарність 4 посади. При цьому Європейська Солідарність єдина голосувала проти такого розподілу. І не тому, що мова йде про портфелі. Знаєте, це мишина возня. Мова йде про, по суті, скасування контрольної, контролюючої функції опозиції. Коли в опозиції забрали регламентний комітет і туди ставлять представника партії влади, ми єдиний голосували проти, насправді, так само, того, щоб «Опозиційна платформа за життя» керувала комітетом з питань свободи слова, що вже саме по собі нонсенс. І ми чекаємо тепер, знаєте, круглих столів в Москві про свободу слова в Україні. Ви це зробили разом, друзі. Ви це зробили разом. І в тому числі і «Голос» тут, і «Голосу» не подав, і інші опозиційні сили. І дуже цікаво, коли обіцяно комітет опозиції з прав людини були передані представнику мажоритарників пану Лубінцю. Я хочу нагадати, що опозиція голосує, наприклад, проти кадрових призначень, зокрема, щодо кадрових призначень уряду. І я апелюю тепер до журналістів дуже уважно слідкувати, як же буде голосувати ця опозиція. Ми побачимо це рівно за два дні. Шановні колеги, ви знаєте, мова йде не тільки про порушення контрольних функцій опозиції, а про те, що вперше в українському парламенті, от як зараз нас на телебачення повернулись темники, ні для кого ж не секрет, що у нас на кількох каналах є чорні списки депутатів і політиків, і я пишаюся, до речі, що я в цих чорних списках промосковських каналів, кого туди не можна пускати. Так от зараз у нас, друзі, чорні списки вели проти народних депутатів України. У нас є 20 депутатів від Європейської Солідарності, які в чорному списку партії влади, і на них стоїть блок на будь-які посади, в будь-які комітети. Зокрема, Володимир Ар'єв, якого ми рекомендували головою комітету з питань свободи слова. Нам в цьому комітеті не віддали посади ані заступника навіть, ані навіть секретаря комітету. Ви розумієте, що відбувається? Так само, шановні колеги, нам не дали посад в тому самому регламентному комітеті, як контролюючий опозиційні політичні сили. І виходячи з цього, ми, звичайно, представники єдиної фракції, які голосували проти цієї історії. Я хочу зафіксувати цей момент, що всі інші, оце все, друзі, підтримали за. Тобто, власне, в інших депутатів і в інших політичних фракцій не виникає питань. Тобто, ми вважаємо, що в нас сьогодні є кишенькова опозиція, призначена владою, партією влади, і події розвертаються цікаво. Ну і також, друзі, я зверну вашу увагу, що наша політична сила підняла питання під час робочої групи відносно того, що вперше в стінах Верховної Ради України відбулися певні дії навколо сервера голосування, коли зайшли туди силові структури без відповідних
рішень судових, як нас поінформував нинішній голова Верховної Ради Андрій Парубій. І ми закликали, щоб ми заслухали на групі в переддень уже початку голосування 9-ї сесії і Андрія Парубія як спікера нинішнього парламенту, і, можливо, силові структури, щоб вони розказали, що відбувається. Адже, по суті, відбулося втручання в систему Рада, в цю систему. І почули інформацію від виконуючого обов'язки керівника секретаріату парламенту пана Бондаря, що дійсно ця система, вона відбула тільки така часткова її перевірка, хоча закон вимагає повної перевірки системи Рада, як вона голосує, ну, в міжсезоні, да, таке, між сесіями. І, власне, ми почули, що відбулася тільки часткова перевірка, ну, так і буде. Власне, ми так само вважаємо, що це цікавий момент, на якому ми хотіли би загострити увагу журналістів. Дякую.